Майдан це однозначно була, ну, якби перемога, але перемога над самим собою. Майдан це от є кожна людина, яка брала участь в Майдані, це власне і є Майдан. Тобто, якщо люди взяли участь, вони щось зробили, то це перемога над самими собою. А так само і зрада це зрада чия, хто зрадив. Зрадили ті люди, які прийшли на вибори і проголосували, поставили там галочку, то ну, зазвичай типово зараз зрадив президент, зрадив прем'єр-міністр, які не виправдали сподівань. Не виправдали, але треба сприймати їх тоді не так, що от ми обрали собі президента, все, він має за нас все зробити. І не сприймати його, як ми обрали, більше нікого в нас не буде. Сприймати простіше. Ми його обрали, він не виправдав сподівання, ми його змінимо. Ось через певний період часу. Він це тимчасовий уряд. Якщо вони не виправдовують, треба їх міняти. І міняти до тих пір, поки не буде, але не надто часто. Тому що зараз от, так само десь проскакує думка, що парламент не справляється своєю роботою, потрібно робити перевибор. Насправді люди, я думаю, що ну, втомилися від виборів, навіть ті, хто не беруть участь в виборів і не цікавляться політикою, все одно це втомлює, це раз. А друге, це не змінить ситуацію, тому що якщо робити надто часто вибори, через рік, там, навіть, можливо, через два. За цей проміжок часу не встигає сформуватися якась нова сила, за яку можна голосувати. Тому якщо робити вибори через рік, то приходять ті самі партії. Тобто, а який зміст робити перевибори, якщо не появилося нової якоїсь потужної сили? Тому змісту якби робити немає. Нові перевибори. Треба, на все треба часу, на все поступово. Ну, звичайно, хочеться, щоб це було швидко. Є багато дуже розчарувань і не все так легко, але якщо нам всім важко, це означає, що ми йдемо на правильному шляху. Це єдиний, скажімо так, вимірник того, що ми робимо в загальному.